Це відео з камери спостереження, розташованої навпроти місця вчорашньої ДТП. На відео видно, як автомобіль на швидкості врізається в бетонний паркан і спалахує. А це оперативне відео служби порятунку в області. За інформацією речника Дмитра Мельника, в автомобілі у момент зіткнення перебували двоє людей. Їх обох доправили до Рівненської центральної міської лікарні. Цю інформацію підтвердив завідувач травматологічним відділенням лікарні Валентин Нарсія. Один пацієнт з черезвертельним переломом стегна, ну так умовно простіший, госпіталізований в наше відділення. Другий пацієнт з поєднаною травмою черепно-мозгова, торакальна травма, перелом, уламковий перелом діафізу стегна і перелом кісток тазу. Надано первинна допомога, первинна стабілізація у нас в операційній і переведено в відділення реанімації для подальшого спостереження лікування. Вчора на місці події працювала слідчо-оперативна група. Речник головного управління Національної поліції в області Антон Крук повідомив, що машину викрали з території, де розташовані бокси приватного підприємця. За фактом угону та завдання власнику автомобіля матеріальних збитків поліцейські відкрили два кримінальних провадження. Напередодні власник цього автомобіля, ну фактично власником є його матір, але користується він та його дружина. Залишив даний автомобіль на одній з станцій техобслуговування для того, щоб автомобіль пройшов діагностику. До цього приміщення, де перебував автомобіль боксу, мав доступ колишній працівник цього СТО, який і викрав даний автомобіль і вчинив ДТП. За словами Антона Крука, водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Водій – це Руслан Максимчук. Слова поліцейського він заперечує. Каже, алкоголю не вживав. І ще вчора ремонтував даний автомобіль. Які може бути угони, ключі, все лежать. Це, ну, в мене доступ був все до того всього. Ніякої заборони, нічого не до того автомобіля не було. Тобто, у нас, як то зазвичай, тобто, машина всі приїжджає, тобто, ключі лишають. Тобто, якщо ми її робимо, тобто, ми маємо, ну, проїхатись, там, подивитися таке, от історії. Чи комп'ютер заглючив, чи що. Я не зрозумів, я її навіть не міг затормозити. Її. Газ просто різко почав набратися, і все, я вже думав, куди. Ну, там, машина стояла, то я думав, вже в забор летіти, щоб якось те бочину і тої затормозитися. І все, далі нікого не почало. Ми зателефонували до підприємця, який заявив про угон. Микола Фомич підтвердив, що автомобіль, який до нього пригнали, справді потребував ремонту. В той же час він повідомив, що зараз у процесі припинення підприємницької діяльності, а Руслан Максимчук вже давно звільнений і ремонтом авто не займався. Телефонує власник автомобіля, питає, який це прикол. Я кажу, ну, не знаю, я зараз передзвоню, я дзвоню на територію, тут, де, ну, я зараз, так, якби, посягло, бо доробляю машини, я ж кажу, що я вже закрив і під мене закритий, і я позвільнив його, звільнив, бо, ну, робота, грубо кажучи, трошки погано йшла. І це, ну, виходить, що я все позакривав, подзвонив сюди до людей, тут на місці тут території бесідка є, де машина стояла. Дзвонив, питаю, чи машина є на місці. Сказали, що машини нема на території, і я зразу подзвонив на СО2 про угон, бо ті паспорт, все, документи, всі мої машини були. Він її не ремонтував, і, ну, навіть доступу до цієї машини не було. То я його звільнив, у мене там його документи всі на руках є, трудові записано, що він мене звільнений, де не давав. Так територія, де раніше стояв автомобіль БМВ, виглядає зараз. Власник території Василь Головчак на камеру говорити відмовився. Він повідомив, що знає Миколу Фомича, і той справді зберігав тут зазначений автомобіль. На місці наші журналісти знайшли обгорілі залишки машини. Коментувати ситуацію із ймовірним викраденням автомобіля Василь Головчак не став. Роман Сверида, Аліна Примак, Микола Штемпель, Павло Ільчук. Новини ЮА Рівне.